Вітаю вас, я Микола Тищенко. Ми на Закарпатті. Представтесь, будь ласка. Добрий день, Воловецький селищний голова Попелич Михайло. Попелич Михайло. Зараз ми з вами, це лікарня, да, яку сьогодні відкрили? Так, це нове приймальне відділення. Нове приймальне відділення. Районна лікарня, щойно зроблений ремонт. Ну, сьогодні ви були, відкривали його? Ну, я на офіційному відкритті не був, тому що не був попереджений. Ось і ми не встигли, але ми за ініціативи президента, за стратегію, яку ми зробили на Закарпатті, перевіряємо всі відкриття, які відбуваються за програмою «Велике будівництво». Тобто, щоб не було перегибів на місцях. Ми проїхали від центру, скільки, 800 кілометрів, щоб подивитися, як все зроблено, з якою якістю. Подивимось. Так, розумію. Будь ласка, проходьте. Так, ну ось відділення. Відділення екстреної медичної допомоги. Ну, розказуйте, показуйте, будь ласка, що тут у вас? Ну, будь ласка, це кік. Приймальне відділення. Пол. Вітаю. Реєстратура. Вітаю. Будь ласка, запросіть керівника. Угу. Тобто, зроблено тільки перші поверхи, так? Да? Ліфти залишилися старі? Це ліфт. Ліфти так, залишилися старі. Старі вони в проєкту пошкодити не входили. Не входили, так? Да? Ну, залишилися старі. А що входило? О, грибок входив? Покриття. Бачите, вже грибок. Повністю капітальний ремонт. Це це був капітальний ремонт. А чому грибок? Звичайно. Це нове, так? Це нове все? Це все нове. Я не розумію, а коли було відкриття? Сьогодні чи коли? Сьогодні було, ранком мені це виповіли буквально. Ну, я не зустрітився з губернатором, тому що я вже під'їжджав, вони виїжджали. Це було 8.05, вони вже виїжджали. Міша, лаба, а що це таке? Що я думаю, що ми будемо... Мені сосниця чи що? Звернути увагу на це через те, що тут використані бюджетні кошти. Ми повинні парламентський контроль здійснювати, запитати і підрядника, і тих, хто приймає цей об'єкт. Чому за таким принципом можна здавати об'єкт? Бачиш? Глибоко. Пожежа в Одесі відбулася, кабеля не було справі. Там стеля по проєкту не пофарбована. Стеля не пофарбована. Ну, а Армстронг додали. Да? А де ця компанія, яка це будувала? Де ці мерзотники? А? Нормально працюємо. Вітаю вас, я Микола Тищенко. Керівник. Да, народний депутат України. Дуже приємно. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене звати Іван. По батькові Ілліч, прізвище Лові. Дуже приємно. Ось ми проїхали 800 кілометрів, щоб подивитися на лікарню, яка відкрита була сьогодні. Так. Як прилина Закарпаття, так? Яку очікувала громада. На цей ремонт були витрачені гроші, так. Бюджетні гроші. Я помиляюсь, що ні? Ні, 100% я правий. Так. І тому ми хочемо знати, як народні депутати, президент, вся громада, українці хочуть знати, куди були витрачені гроші українців. Кожна гривня наших податків, а бюджет, ви знаєте, що це податки, мають витрачатися на 100%. Пішли разом. Я вам... Давайте зі мною, давайте, будь ласка, я вам буду показувати, а ви мені будете розказувати, що це за грибок. Що це за грибок? Це лікарня? Так. А як люди в лікарні будуть дихати? Подивіться. Я можу сказати одно. Угу. Справа в тому, що практично це було готове до Нового року. Здавали... Зимою, за то таким вийшло. Я не зрозумів. Що ви маєте на увазі? Роботи проводилися, осінні роботи працювали із зимою. Угу. І тут за то так вийшло. Так півроку вже не пройшло. А ви так передачу підписали? Так. Ви розумієте, що... Скажіть, будь ласка, як тендерні документації... Акти прийому передачі підписали, так? Да? А, молодці. В тендерній документації було заявлено поформування стелі
І тільки потім до договору з'явилася і зросла сума на акцію. Але ви про це знаєте? Не було використано формування потоки. Чому не було формування? Чому? А де воно? Ой, антипожежна, чому фарби немає? Скажіть. Ну ви ж підписували чи? Я ж не будь-верик підписував те. Ну ви підписували, ви знаєте, ви який нагляд? А ви що? Ви ж знаєте, що треба було. Ви ж приймаєте об'єкт, ви ж керівник? Так. Ну ви підписуєте. А відповідальність розумієте? Не дивиться. А ви знаєте, скільки грошей було витрачено на. Ну це реставрація, це не ремонт, на реставрацію. Знаєте скільки? 7 мільйон. Скільки? 7 мільйонів. 7 мільйонів гривень. Це перше, це була угода на Прозоро щодо переможця. А у нас в приймальні є інформація, нашу депутатську приймальну прийшла інформація, що потім були доп. Так. Були? Були доплати. А чому були доплати? 1 127 000. 1 127 000. Тисяч гривень, так? А чому? А чому компанія, ну ми будемо з'ясовувати, чому компанія, яка перемогла і дала знижку 500 тисяч, вона перемогла, а потім з'ясувалось так, що грошей не вистачає, і були додатково зміни до кошторицю, і додали ще 1 127 000 гривень. Чому так? Не могло бути мільйон. А скільки було? 600 тисяч. 600 тисяч по актах виконаних робіт, додатково здається 518. Ні, я все розумію. Ви мені скажіть, будь ласка. Заявлена ціна по тендеру була спочатку 6 180 940. Потім переможець опустився на 450 тисяч, виграв в тендері. А через 5 місяців, чомусь з'ясувалося, що не вистачає грошей для переможця. І з'явилась добка Армстронг. Армстронг – це цей дах. На 1 127 000. А що це такі за у вас оборудки з бюджетними грошима, а, друзі? Які оборудки? А що це відбувається? Які оборудки? Це бюджетні гроші. Починаючи когось звинувачувати в якому... Ні, я запитую. У нас є інформація, я тому якщо хочу... Якщо є інформація, то я більше нічого не скажу. Якщо є інформація, є правоохоронні органи, нехай розбираються. Добре, я ще раз повторюю. Це бюджетні гроші. Це гроші народу України. Це наші податки. Ми вибиваємо ці гроші для Закарпаття в рамках великого будівництва. І хочемо перевіряти, саме куди ці гроші витрачаються. А найголовніше, як якісно. Тому ми перевіряємо гроші. Ну це ж нормально. Нормально. Ну все добре, пішли подивимось, ще що там у вас. А що, ти просто покрасили і все? А ну чого відкидаєлось оце, дивіться. Це ж новесенька. А що це? А? Що ще відремонтували? Покажіть. Все повністю. А, оце перший етаж, все перший поверх. І все? А що? За 7 мільйонів гривень? Все дуже, все знімали, штукатурили, все робили. Тобто скільки витрачено грошей разом? Певно, до 9 мільйонів гривень, так? 7 618 587. Тобто то замалі гроші, так? Слухайте, ви мене такі провокативні питання не задавайте за мене. Скільки там була сума, ми її використали. Використали нормально, використали. А саме ви це використовували, чи компанія-підрядник? Ну це компанія-підрядник. А де є представники компанії? Нема. А де вони? Позбігали? А що? Ну не запрошення були, ми ж попередньо не знали, що... А вони не знали? Ага. Не запрошували. Ну молодці, хоча ми їх запрошували. Ось українці, будь ласка, за 7... З копійками мільйонів гривень пофарбували стіни і все. Взагалі ні в палатах. Що ви кажете?
Вообще в палатах нет туалета, ни воды, ни хрена нету. Как вас зовут? Поднимите. Не, не надо. Я не буду вас снимать, лица не будет, только будет. Я буду вас слышать. Я постоянно здесь лечусь, не хочу. Так а что, нет ни туалета в палатах? Воды нет, ни умывальника нет. Пройдите, третий, четвертый, второй, пятый этаж, все. Нету бордельера. Медикам по 3 месяца зарплаты нет, а 7 миллионов за первый этаж, извините меня, это не... Так, дивіться, що зробили, дивіться. Дивіться, да? Все, позалишалось, дивіться. Вот стики просто позаливали пенис, вообще ничего. Все старое. Да, да. Все старое, смотрите, паутина, все старое. Так, ну что, нет никакой воды, сказали вообще. Нет туалета в палатах, идемте на третий этаж. Михаил Иванович, дивіться, давайте секунду. Да я не хочу дивиться, я уже хочу посмотреть. Так, где там этаж, пошли. Тут я туалет, вот где. Не-не, на втором этаже. Где палаты? Так палаты... Где горячая вода? Где все? Все приймальные отделения. Добрый. Туалеты, где на приймальные отделения? Горячая вода есть? Для тех, кто лекуется. Есть? На другом поверсе, где? Где другой повер? Пошли на другой повер. Пошли, да. Ну я же скажу, куда идти, не надо меня водить. Показывайте все, друзья. Я по сходах. Будемо займатися спортом.